Проект Пушка — це проект для молоді, який спрямований на те, щоб молодь навчилася виступати публічно, або якщо вже дехто вміє, то просто вдосконалити свої знання в цьому. Цей проект буде тривати місяць, і він складається з 4 тижнів, з 4 спікерів, які будуть проводити свої лекції, де будуть не тільки лекції, але й практичні завдання для учасників. Громадська організація «Молодь за краще майбутнє» якраз і займається тим, що підтримує проекти активних молодих людей, молодих громадян нашого міста. В нашій організації є активіст, який зовсім серед нас нещодавно, він ініціював безпосередньо саме цей проект з ораторського мистецтва «Пушка», учасниками якого може бути будь-яка молода людина нашого міста. Він відбуватиметься в обласній бібліотеці для юнацтва. Щовівторка молодь міста буде збиратись на тренінги. Першим тренінгом буде ораторська майстерність, далі буде стендап-майстерність. Також ми навчимо на третьому тренінгу учасників майстерності візуалізації, і також буде акторська майстерність і вручення сертифікатів.